Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, зараз новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуховкіна. І про події вівторка дивіться далі. Україну накрила негода. Не обійшла й Дніпропетровщину. Все через циклон, що приніс рясні опади. Дніпро почало засипати снігом ввечері 8 лютого. Вночі додався шквальний вітер, а потім і крижаний дощ. В посиленому режимі результати опадів прибирали 16 бригад комунальників та понад 118 одиниць техніки. Сьогодні станом на 7 ранку на посипання доріг використали більше 3,5 тисяч тонн протижеледних сумішей. Тим часом містяни зранку добиралися на роботу як могли. Хто пішки, хто транспортом, а хто і на власних автівках, якщо змогли їх викопати зі снігового полону. Добирались дуже важко, тому що дороги були не розчищені. Це в якому районі? Вулиця Робоча. Хотів взагалі вчора нам на маршрутці поїхати на роботу, але маршруток не було десь на протязі півгодини, тому відкопував свою. Просто ужас. Іти невозможно. Самі бачили, що я держуся. А звідки ви йдете? Десь тут близько живете? За углом там, красно. І все одно там не розчищено, так? Ні. Ні, хто возле дома вийшов, підмів і все. У Дніпрі продовжують розчищати магістралі та пішохідні зони. Більш детально поговоримо про це з головним спеціалістом відділу Дніпровської міськради Антоном Андрієнком. Доброго дня, Антоне. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які райони вже встигли розчистити, де зараз працює найбільше техніки? Снігопад розпочався о 6 годині, тож починаючи з 6 вечора і до самого ранку вся спецтехніка працювала на вулицях міста, причому не тільки на вулицях, але й на трамвайних шляхах. У нас є ще снігоочисні трамваї, які займаються очисткою шляхів, тому можна сказати, що все місто вже знаходиться в нормальному робочому стані, коли всі дороги проїзні. В тому числі, в першу чергу, працювали, звичайно, на спусках, підйомах, на дорогах, які мають певний ухил. Наразі, звичайно, більше техніки працює на тротуарах, це мінітехніка, да? І певна кількість ще залишилася на дорогах, але, знову ж таки, ми очікуємо важкі погодні умови протягом цього тижня. І, наприклад, вчорашній снігопад зміниться сьогоднішнім людяним дощем, тож роботи буде достатньо. Скажіть, на які дороги техніка вийшла найперше? Можна сказати сміливо, що це і вулиця Космічна, яка у нас є найбільш проблемною, тому що там полюбляють їздити водії вантажівок, і з такою ж проблемою вона завжди зіштовхується проспект Івана Мазепи, плюс всі мости, тому в першу чергу, звичайно, працюємо на таких об'єктах. Скажіть, чи розчищають дороги у дворах та у спальних районах? Яка зараз ситуація? З самого раночку на роботу вийшло більше 1000 двірників і 16 одиниць мінітехніки, там міні-трактори, які займаються розчисткою. І з самого ранку вже там 98 тонн протижеледних засобів вони своїми руками розсипали, аби люди могли досить комфортно вийти зі свого будинку і дійти до зупинки громадського транспорту або до магазину. Чи вистачає посипкового матеріалу та скільки вже використали? Посипковий матеріал ми закупили в більш ніж достатній кількості, 32 тисячі тонн. Якщо мова йде там про сьогоднішній день, то ми використали 3300 тонн. Якщо мова йде там про вчорашнє, це там було трошечки більше 2000 тонн. Весь посипочний матеріал у нас, за нашими розрахунками, вистачить до кінця зими. Наразі дуже великі затори. Коли планують розчистити саме дороги і більше напір зробити на проїзні дороги? Техніка продовжує працювати, ми продовжуємо працювати. Більше того, скажу, не тільки заторів це стосується. У нас з самого ранку ще на дороги вийшли так звані дорожники, які прибирають дороги. Сьогодні тільки вони прибирали не сміття з урн з самого ранку, а розчищали пішохідні переходи на світлофорних об'єктах і просто пішохідні переходи, аби люди могли перейти вулиці з одного на інший бік. Це також гарна практика. Коли розчистять старе місто, адже
там найбільше зараз снігу та затирів? Там проблема в тому, що він дуже вузький, і через це, коли працює спецтехніка, сніг же зчищається в сторону. І там і так вузький проїзд, тому там досить уповільнений рух. Я думаю, що цей процес також там протягом дня сьогодні буде повністю влаштовано. Скажіть, будь ласка, синоптики знову обіцяють то тепло, то холод. Да. Чи впливатиме така погода на роботу комунальників? Працюють КП «Гідроспоруди», які протягом року всього очищають зливові каналізації. У людей часто виникали питання, а нащо це робити взимку? А от вам і відповідь, тому що коли цей все сніг почне таяти, причому дуже сильно, враховуючи те, що буде сильний перепад температури там до плюс 5, плюс 10 навіть синоптики обіцяють, то це все перетвориться у воду. І саме тому взимку нам потрібна зливова каналізація, яка буде відводити цю воду з вулиць нашого міста. Дякую, що завітали до нашої студії. Про ліквідацію наслідків негоди у Дніпрі говорили з головним спеціалістом відділу Дніпровської міськради Антоном Андрієнком. Сьогодні безкоштовно. У Дніпрі через непогоду скасували оплату за парковку. У КП «Міськавтопарк» кажуть, все для того, аби містяни не ставили свої автівки на дорогах та тротуарах. І не заважали комунальній техніці розчищати сніг. Залишені будь-де машини комунальники евакуюють. У Кам'янському продовжують оновлення навчальних закладів. Там під керівництвом міського голови Андрія Білоусова пройшла оперативна нарада з питань реконструкції школи номер 16 та будівлі для початківців гімназії номер 11. Обидва проєкти реалізують коштом Європейського інвестиційного банку. Деталі у нашому сюжеті. У школі номер 16 ремонт почали ще торік, однак через локдаун мусили зробити паузу. Нині збираються міняти вікна, утеплювати фасад та покрівлю, замінювати комунікації. Також у планах відремонтувати класи та харчоблок, а ще подбають про охорону учнів. У школі встановлять камери спостереження, облаштують тривожну кнопку. Всі роботи коштом Європейського інвестиційного банку у рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України. На сьогоднішній день роботи тривають, у нас повне порозуміння з підрядною організацією, тому що роботи, які відбуваються в закладі, вони не порушують освітній процес, що є головним для всіх здобувачів освіти. На робочій нараді плани реконструкції обговорили представники адміністрації школи, підрядники, керівництво міста та технічні експерти програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Міський голова відзначив, при належному фінансуванні роботи зможуть завершити до початку нового навчального року. Якщо ми говоримо, що фінансування почнеться в марті, то для того, щоб в сентябрі відкрити ці об'єкти, з марта по август ми повинні отримати це фінансування. Если 130 миллионов мы разделим на 6 месяцев, оно должно составлять порядка 21 миллион в месяц. Нам Минрегион довел, что мы в течение 4 месяцев получим 26. То есть с таким графиком финансирования подрядчики просто не зможуть виконати цю роботу. Підрядники запевняють, робочих рук вистачає, тому всі роботи виконують у встановлені терміни. В принципі, все можливо, але на даний момент ми маємо відставання із-за погодних умов. Так. І якщо ми будемо розуміти ритмічність фінансування, то я взагалі не бачу проблем, оскільки дефіциту кадрів ми не маємо. У програмі реконструкції навчальних закладів Кам'янського і будівля 11-ї гімназії, що по вулиці 9 травня. Там навчатимуться початкові класи. Оновлять всі внутрішні приміщення, замінять вікна, покрівлю та утеплять фасад. А ще змонтують нові комунікації та придбають нові меблі. Після реконструкції майже 300 дітей зможуть отримувати освіту в якісних умовах. Вікторія Вахрушина, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Оскар за світло. Вулиця Короленко отримала міжнародну нагороду за пейзажне освітлення. Бульвар обійшов понад 40 проєктів з інших країн. У міськраді кажуть, такою нагородою не може похизуватися жодне українське місто. Вулиця Короленко опинилася на одній сходинці з такими унікальними об'єктами, як музей у Чанде, міст Хебей-Янча у Пекіні та площею Весельс в Осло. За словами архітекторів проєкту, одна із головних пам'яток бульвару – інтерактивний екран. Кажуть, хотіли наблизити жителів та гостей міста до творчості. І тут ще є унікальна інтерактивна інсталяція, на якій в течение всього року можна створювати движеннями рук різні шедеври. Художественные произведения, скульптурные, музыкальные, танцевальные. Такого тоже нет нигде больше в мире. Правильность принятых управленческих решений, она была подтверждена не только любовью горожан к улице Короленко, на которой сейчас огромное количество людей отдыхает и проводит время вместе со своими родными и близкими,
но также и победы в профессиональном конкурсе, который прошел в Лос-Анджелесе и который номинировал освещение на улице Короленко. Среди 45 стран-участниц мы заняли первое место в этом профессиональном конкурсе. Ярослава Магучих – краща легкоатлетка Європи. Це результати голосування на сторінках Європейської федерації легкої атлетики у січні. Такого визнання 19-річна українська стрибунка удостоїлася вперше у кар'єрі. Експерти кажуть, це звання заслужене. У 2021 році Ярослава Магучих змагалася вже на трьох турнірах і тричі ставала переможницею. Спершу з рекордом 2 метри і 2 сантиметри здобула перемогу на змаганнях у Києві. Згодом виграла турнір в Італії, а у Словаччині встановила світовий рекорд у приміщенні серед юніорів. Магучих підкорила висоту у 2 метри 6 сантиметрів. Наразі це всі новини на цю годину. Нехай буде тепло в душах та у ваших оселях. А я нагадую, що більше інформації ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.